21 листопада в місті Лубни з'явилось ще одне телебачення. На даний момент його мовлення покриває територію загальноосвітньої школи номер 6 та активно висвітлює події із життя міста Сонця. Перший випуск присвятили Всесвітньому дню телебачення. Він готувався поки що адміністрацією школи, тобто дорослим колективом, вчителями. А всі наступні телепередачі будуть готувати самі діти. У нас є старшокласники, які вміють працювати в певних програмах для того, щоб змонтувати відео, зробити відеосюжети, поєднати це із звуком. Столовка. Вчителі. Шкільна форма. Наш мер! Шкільна мерія, як генератор ідей, разом з черговими класами будуть займатися наповненням ефірного часу. Для цього в кожного є свої завдання. Одні будуть писати тексти, інші будуть домовлятись та брати інтерв'ю, робити бліц-опитування. Хтось буде відповідати за технічну частину – відеозйомка, монтаж, розробка титрів, заставки і тому подібне. Школа... Скажімо так, це не найвеселіше місце у житті людей. В школі вони, звичайно, завантажені уроками, на мою думку, і їм потрібно якось розслаблятися. І ми цим займаємося саме, якби робимо для них школу кращою, цікавішою, щоб вони сюди приходили не просто здобувати знання, а й, можливо, трішки відпочити. Ми провели опитування, і дуже багато школярів хочуть, щоб на нашому телебаченні були якісь комічні або сценки, або КВН, або якісь казки веселі, щоб дітям було цікаво. У нас проводилась робота по самій заставці, інтро, тобто логотип також, тобто це був не один варіант, ми обирали серед кращих, і кращий варіант запропонував Олександр Жадовець, це він, до речі. Мене дуже зацікавила ідея для створення шкільного телеканалу. І я прям, мене засвітилось в очах назва Solar TV. Це щось незвичайне, це не банальне, це не назва нашої школи Sun City TV, це щось більше. У нас в школі з'явився конкурс «Юний журналіст» та «Імідж школи». «Юний журналіст» – це конкурс для тих учнів, які люблять дуже писати статті шкільні, чи просто для писати, також знімати відео, чи робити міні-репортажі. А «Імідж школи» – це у нас такий конкурс, це якщо якийсь клас, ну всі класи нашої школи, будуть ходити постійно в шкільній формі, постійно будуть гарно чергувати у себе в класах, будуть образцовим класом для всієї школи, тому ми це підрахуємо, шкільна мерія, і на останній дзвоник уже буде комусь великий приз. Поява шкільного телебачення – одна з головних новин, яка зацікавила школярів сонячного міста від першачків до старшокласників. Кожен хоче привнести щось цікаве і оригінальне для створення нового матеріалу. На наступний понеділок вже буде телегазета, будуть теленовини, будуть також розповідатися все, що за цю неділю що пройшло, які, можливо, будуть там конкурси чи ще щось, і наші досягнення. Щоб не тільки ми це робили, а вся школа, так сказати, приймала участь. Поміж іншого, подібна робота дасть для школярів перші навички із збору інформації та підготовці відеоматеріалу, що без сумніву знадобиться в майбутньому в нашому мультимедійному суспільстві. Я думаю, що цей проект буде цікавим, корисним, актуальним, ну і дасть змогу висвітлювати наші шкільні події на рівні школи, так щоб всі учні, можливо й батьки, знали про те, що відбувається в нашому навчальному закладі. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».